визначився з майбутньою професією ще у дитинстві. Дід – генерал-майор авіації, льотчик-снайпер. Батько – полковник, військовий льотчик першого класу. Їх приклад не залишив шансів Ігорю Кисельову. Авіація. І без варіантів. Надивившись і наслухавшись цих розмов, прийняв рішення. Після закінчення школи десь ідея народилась в кінці 10 класу пов'язати своє життя з авіацією, з військовою авіацією, а іменно з винищувальною авіацією. Подобається мені винищувачі, дуже гарні силуети літаків, швидкості, перевантаження, маневреність, ну, якесь є прагнення до цих літаків, саме до цих. Ігор Кисельов вступив до Харківського інституту льотчиків. За час навчання заклад трансформувався, тож диплом отримав Харківського університету повітряних сил. За розподілом потрапив до 831-ї бригади, літав на сушках. А вже за рік написав рапорт та перевівся до Васильківської бригади, де пересів на МіГ-29. Ігор Кисельов пройшов всі кар'єрні сходинки – від старшого льотчика, командира ескадрильї і до вищого бригадного керівництва. Досягнувши певних успіхів у службі, Ігор добре пам'ятає свій перший самостійний виліт та людей, які вкладали в нього знання та вміння. Це був 2003 рік, місто Чернігів, літак Л-39. Інструктор мій – майор Чайка Віктор Петрович. Це перша людина, яка дала мені дорогу в небо, в авіацію. Перший мій інструктор, перший тренувальний політ. Враження залишились такі, як сказати, в тумані. Помню зліт і помню посадку. Те, що там далі тривало в воздухі, це була ейфорія. Але все було, як мені потім казали, дуже гарно, дуже впевнено. Тому так кусочок, шматочок спогадів, які так іноді згадую, гріють душу. Авіація – високотехнологічна галузь. Керування подібною технікою вимагає неабияких знань та вмінь. Доведення певних дій та рухів до автоматизму, навіть м'язової пам'яті. Але за штурвалом – людина. І нічого людське їй не чуже. Хвилювання є у кожного. Я не повірю, і льотчики теж не вірять, коли кажуть, та я не хвилювався, мені було не страшно. Так, мабуть, було не страшно, тому що це робота, це наша робота. Є перелік дій, які потрібно робити, заходи безпеки, які виконуються. Літак – це все ж таки, ну, теж машина, але машина з серцем. Є хвилювання. Хвилювання обов'язково є, тому що підняти 15 тонн повітря, заліза, і потім їх приземлити обратно на землю, вийти оттуда спітнілим, задоволеним – це труд. І я вважаю, що це труд, ну, важкий. Кожен політ на літаку, особливо на винищувачі, він особливий. Хвилювання є у кожного льотчика, і хвилювання це проходить після, я так думаю, що після злету, коли прибрав шасі, прибрав закрилки, подивився, як літак себе веде. Буквально під нього там за хвилину, може півтори, підстроївся. Зрозумів, як тут які особливості. І все, це хвилювання проходить, далі йде звичайна робота. Звичайна людина навряд чи помітить відмінності, наприклад, між двома мігами. Льотчик знайде їх швидше, ніж ви порахуєте 1, 2, 3. Кожен літак унікальний. І у кожного є свій характер, який треба вміти приборкати. Загальна картина управління літаком, вона у всіх однакова. Кути атаки, швидкості, перевантаження у всіх однакові. Але тут поведінка його і аеродинамічні характеристики відрізняються. І це, ну, ти якщо вльотуєшся, якщо багато літаєш, то воно це замітно. Зрозуміло, якщо там чоловік прийшов, ну, людина прийшла, допустимо, як в аероклуб десь, да, заплатила гроші, разок чи два, ну, злітала в якості пасажира, подивилась, вона цього не помітить. А якщо людина сидить, який спеціаліст цьому профілі, керує цією машиною, то він це помічає. Одна з найомріяніших професій для хлопців – льотчик – приховує в собі і неабиякі ризики. Позаштатні ситуації трапляються постійно. Так, до вмін та знань додається ще одна риса характеру, яку пілот має в собі виховати – холодний розум. Була відмова генератора, допустимо, на літаку Л-39 ще місяця, не знаю, так десь місяців 5 назад.
Ну, літак Л-39 – це тренувальний, учбово-тренувальний, ви бачили такі, як пряме крилишко стоїть на аеродромі, на польотах позавчора були. От. Ну, там є запасний генератор, який виходить в поток. Ну, відмовив основний генератор, вийшла запасна аварійна турбіна, з'явили живлення, тобто долетіли до аеродрому, сіли. Все добре, я перед вами, літак на землі, літає. Сивина не з'явилася? Ну, сивина у мене вже почала з'являтися до того. Ну, от, авіація ж безпечний транспорт, ще раз повторюю. От, ну, буває таке, що буває, не без цього. Аби просто підняти літак у повітря, достатньо однієї людини. Втім, аби це сталося без перешкод, необхідна ціла команда фахівців, відповідальних та надзвичайно грамотних спеціалістів, адже на кону людське життя. Потрібно провести комплекс заходів, плюс обслуговування аеродрому потрібно провести, засоби контролю, об'єктивного контролю, засоби радіолокаційного контролю, інженерно-технічний склад, засоби наземного забезпечення польотів. Тобто це такий комплекс. Ну, для авіації, щоб вам було зрозуміло, різниця, ну, в тактичній авіації, в винищувальній авіації. Різниці нема. Що буде літати один літак, що буде літати, допустимо, там 20 літаків. Буде тільки збільшуватись там кількість людей, яка буде обслуговувати. А основний костяк, ну як сказати, скелет цього процесу, він однозначний, визначений перелік людей. Ну, навскидку, якщо щоб орієнтуватись по цифрам, ну я так думаю, десь чоловік, людей треба задіяти. Ой, боюсь помилитись. Ну, приблизно десь, скажу так, від 40 до 50. І такі фахівці в 204-й бригаді тактичної авіації є. Власне, це головний скарб підрозділу – люди, а не техніка. Техніка, так, це теж важливо, але техніка, як, ну, сказати, що її можна відремонтувати, полагодити. Якщо її десь втратити або пошкодити, ну, можна зробити нове. Тобто, а от якщо людину десь втратимо, зрозуміло, якщо це бойові дії, від цього ніхто не застрахований. Ми для цього і пов'язали своє життя з армією, з Збройними силами. Але те, що в повсякденній діяльності йде, тобто процес керування завжди якби так поблизу йде з заходами безпеки, які потрібно виконувати. Я думаю, що необхідно ще добуватись об'єктивного сприйняття інформації та її оцінювання. Люди перевірені і загартовані кримськими подіями, адже 204-та бригада – легенди. Військові саме цієї бригади на чолі з колишнім командиром Юлієм Мамчуром продемонстрували російським окупантам, яким має бути військовий. Що таке гідність, честь та вірність присязі? Майор Олег Овсянніков, заступник командира ескадрилі, був у колоні, рух якої широко розтиражували ЗМІ. Він добре пам'ятає події трирічної давнини. Каже, тоді ніхто й гадки не мав, що все закінчиться так сумно. Не було конкретики, і ісход відбуваючих подій був непонятним. Тобто, чим воно закінчиться? Или захватом частей, или они просто это как бы тренируются на нас. И после того, как после этих попыток, как бы провокации, да, они просто покинут территорию части. Но то, что после того, как уже начали захватывать склады и объекты аэродрома, то есть уже тогда вот стало понятно, что это серьезно, и намерение их просто выжать всех военнослужащих Украины с Крыма за счет силы. Командиры нам сказали, что мы должны защищать воинскую часть и не пускать на территорию части агрессора. Соответственно, мы с оружием позанимали все объекты, которые были в части, и стояли на этих объектах, дежурили круглосуточно, чтобы не было захвата. Но когда уже пошли они на бронированной технике, то есть начали ломать ворота КПП на стадионе у нас, повалили плиты, то тогда уже стало понятно, что уже полномасштабно, то есть берут силы, и другого варианта как бы нету, или ложиться под их пули, там, или надо искать какое-то или политическое там, решение, или
рішення між командирами. Юлія Мамчур зберіг людей. Тепер бригада базується в Миколаєві, а її фахівцями керує Ігор Кисельов. Він, мабуть, як і всі інші представники професії, тоді ретельно відслідковував, як тривають події у Криму, і гідно оцінював вчинок колишнього командира підрозділу. Мужній поступок, я хочу сказати, з бойовим прапором, з особовим складом, піти на зустріч, провести там якісь, провести розмови. Я думаю, що це варто уваги. Командир, той, який в сюжеті, який це був, да, на той час полковник Мамчур, я думаю, що він прийняв рішення, не мені це рішення осуждати, там, говорити, воно хороше, погане. Ну, на мій погляд, це було правильно. Показати, що бригада є, що бригада не здалась, не перейшла ні в яку сторону, залишилась на територію України. До речі, служити саме у цій бригаді Ігор Кисельов прагнув давно. Неодноразово пересікався з ними по службі. Мрії збуваються. І 2 роки тому, коли 204-та бригада опинилася в Миколаєві, сюди приїхав і новий командир. Подав свою кандидатуру на розгляд до командування повітряних сил. Вона була розглянута. Ну і затверджено. Тобто, от таким чином, все ж таки, через скільки виходить, з 2010 року, через 5 років. Але ж не Крим, не море. Ну не Крим, але я скажу, що мабуть, це не саме головне було. Я так зараз аналізую історію минулі часи і думаю, що все ж таки, мабуть, це колектив і люди. Бригада вийшла з Криму із значними втратами техніки. Росіяни не могли допустити, аби підрозділ зберіг боєздатність. Її відновлення – один з пріоритетів Ігоря Кисельова. На жаль, коли була захоплена територія військової частини, в Більбекі аеродром був захоплений, частину озброєння, автомобільної техніки, засобів радіолокації росіяни не віддали. Або вона була пошкоджена навмисно, або вона була десь схована, або просто до неї був припинений доступ. Завдання, яке ставилось перед бригадою після виводу з Криму, основне і головне завдання – це було відновлення боєздатності. Скажу з гордістю те, що з цим завданням в кінці минулого року, в 2016-му, ми з цим завданням справились. Бригада відновила боєздатність, ми перейшли до планової підготовки льотного складу, авіаційної техніки, автомобільної техніки, її використання. Тобто вже все стало, ну, як воно має бути. Тобто підготовка особового складу в даному, в принципі, так як бригада авіаційна, головне завдання – це підготовка льотного складу до виконання завдань за призначенням, а саме ведення бойових дій. Коли багатотонна машина граціозно злітає у повітря, захоплює подих для нас, спостерігачів, для кого небо залишається мрією. Ігор Кисельов, мабуть, та щаслива людина, яка може впевнено сказати, що мрії таки збуваються. Його роботу навряд чи назвеш буденною. От тільки хотілося б виконувати завдання у мирні часи.